Вітаю всіх, хто дивиться мій канал. Морозиво. Смачний і унікальний продукт. Поки ви подивитесь моє відео, як тане морозиво, у пришвидшеному варіанті. Це доволі цікаво. Я вам розкажу деякі факти про морозиво. Морозиво – це завжди смачно. Ну, принаймні, якісне морозиво. Особливо в літню спеку. Хоча дехто і взимку його їсть. Найперше морозиво з'явилось в Китаї в 3000 році до нашої ери. Найпопулярніше морозиво на сьогоднішній день – ванільне. Існує з 1649 року. Сама величезна різноманітність морозива існує у Венесуелі – більше 700 видів. Як вам таке різноманіття? Самі неординарні, наприклад, морозиво з тунцем або фореллю, чесником або спагетті. Щоліта у світі продається морозиво кожні 3 секунди. Найприбутковіший день для виробників морозива – це неділя. Повернемось до мого відео. Шоколадне морозиво майже розтануло, а біле ось-ось упаде. Не пропустіть цікавий момент. О, от і упало. Ну як вам? Тепер два інших морозива будуть танути у малині та абрикосах. А ви поки послухайте інші цікаві факти. Смажене морозиво – найпопулярніший десерт у Мексиці. Вчені довели, що морозиво піднімає настрій. Найбільше споживання морозива у всьому світі припадає на США. У кулінарних шоу для імітації морозива використовували картопляне пюре. Справжнє морозиво швидко танало від тепла і освітлювальних прожекторів. І досі при виготовленні рекламних роликів про морозиво дуже часто справжнє морозиво не потрапляє у кадр. А у моєму відео морозиво справжнє. У всьому світі щороку споживається близько 15 мільярдів літрів морозива. Цього достатньо, щоб заповнити 5 тисяч олімпійських басейнів. Сучасне морозиво, яке ви купуєте в магазині, може на 50% складатись з повітря. До його складу також входить молоко, вода, цукор, жири та різні фарбники, емульгатори, стабілізатори, смакові та ароматичні добавки. Молоко часто буває не перевищує 5%. Так що намагайтесь купувати більш якісне морозиво, де більше молока і менше жирів і всяких добавок. Моє відео добігає кінця. Морозиво розтануло. Не забувайте лайк і підписатись на мій канал. Так, чуть не забув. І ще морозиво. Можна кидатись. Ну ось так. На моєму каналі є окремі відеоролики про кидання морозива. Посилання внизу в описі під цим відео. Всім до побачення і удачі!